Полювання на чоловіків в міліції почастішили скарги на зґвалтування. Тільки от із 15 випадків справжня наруга підтверджується лише в 6. Для решти це просто спосіб заробити грошей. Наталка Гончарова розкаже, як після єдиного добровільного контакту проти вас чоловіки можуть порушити кримінальну справу. Приходите ви в бар, до вас підсідає самотня дівчина. Виявляється, ви їй так сподобалось, що вона згодна на інтим просто тут і зараз. Втім, не дивуйтеся, якщо через півгодини ви побачите міліцію. Вони приїхали по вас, бо ваша нова знайома заявила, ви її зґвалтували. Добрий день, міліція. Це жінки чисто працюють і заробляють на цьому гроші. Подібних інцидентів так багато, що міліція незабаром у справжнє зґвалтування вірити перестане. Прийшла жінка додому, вся грязна, мокра. Встановили ми ґвалтівника, лікар-стоматолог, інтелігентний чоловік, який сидів в скварику по науки, пив пиво. Підійшла до них також, почали разом пити. Сама запропонувала, спровокувала його. А потім прийшла додому, стало соромно перед чоловіком і вирішила заявити. А декілька днів тому дівчина на підпитку під ранок у туалеті бару вступила у контакт з незнайомцем. За 20 хвилин викликала міліцію. Почав грубої форми тащити мене в туалет. Розірвав мені колготи ззаді, потім розвернув мене в грубій формі, наклонив і зробив те, що хотів. Під час допиту у міліції зізналася. По показаниям, які ви давали в райуправлінні, ваші слова, що ви хотіли отримати від них гроші. Ні. Ви це сказали на камері. Я просто зрозуміла, що тяганина буде велика, і тому я від всіх слов відмовилася. На самом деле, знасилування – це реакція дівчини. Це вона, може бути, контакт був нормальний, по обоюдному согласию, а вона потім восприйняла, що це було знасилування. Суд у таких випадках, як правило, стає на бік постраждалої, тому чоловікам радять бути стриманішими. Хоча це важко зробити, коли хтось пропонує саме те, по що прийшли. Мужчини йдуть в клуб, щоб отримати звичайний секс. Це дійсно то, чим можуть використовуватися такі дівчатки. Ну не приймати же їм якісь препарати, щоб не хотіти. Втім, плата за насолоду інколи може бути надто дорогою. Ні для кого не секрет, як поводяться з ґвалтівниками у в'язниці. Тому прикро, якщо когось запроторять туди несправедливо. Наталя Гончарова, Дмитро Орлов, Сергій Щекочигін, ТСН 1+1.